Минуло 2 місяці після останньої зустрічі із обласними посадовцями. Саме на неї пайовики із Красилівщини покладали останню надію. Проте ніяких зрушень так і не сталося, а стало ще гірше, каже Людмила Романюк. Товариство з обмеженою відповідальністю «Тракт», що з осені 2013 року співпрацює з корпорацією «Сварогвестгруп», подало зустрічний позов до Хмельницького окружного адміністративного суду. Суддя на останньому засіданні сказав всім, що наші всі попередні договори є дійсними, хоча люди їх в руки не брали і не бачили тих договорів, бо більшості їх не було оформлено. І так ми зрозуміли, що суддя окружний теж на стороні цієї «Сварогвестгруп». Коли ж стали відомі результати почеркознавчої експертизи, працівник Феміди рішення переглянув. Викликали представника почеркознавчої експертизи, який пояснив, якою літературою він користувався, як він встановив підробку підписів. І тоді суддя сказав, що а ви попиталися, чи є в них ще 2 екземпляри договорів, щоб хай люди подають ще на цих 2 договори експертизу і переніс із травня місяця на серпень слухання. Така ж ситуація і у селі Митинці цього ж району. Пайовики теж протестують проти того, щоб на їхні землі заходила корпорація «Сварог». Велике місце має зараз злочинність, те, що Лисенко проводить зараз «Сварогом». Майно, яке було виділене людям, не розпайоване, але воно належало людям. Лисенко зараз вже допродує, це колишній орендар, а він зараз реорганізували вони ж наш кооператив. Значить, вони продають ці землі, це майно. Куди ці кошти йдуть, ніхто не знає. Людям майно не виділено, з людьми не розраховано за майно. Це наша власність, а вони нею керують. А оскільки правди ніде добитися не можуть, пішли на радикальні дії. Хтось з водіїв спокійно чекав, коли автівки пропустять, хтось цього вимагав. Так маршрут не пустіть, маршрут! Це офіційний маршрут, що вже поставав! Не обійшлося і без бійки. Врегулювати проблему намагалася новоспечена очільниця Красилівської райдержадміністрації Ніла Островська. Каже, з проблемою знайома, але вирішити її ще не вдалося. Тут люди доведені до відчаю вже 2-й рік. Вони не можуть в судах отримати рішення щодо проблеми, яка їх турбує. А саме головне, що винуватець цього торжества в лапках не хоче йти на зустрічі з людьми. Якраз у переддень зустрічі селяни намагалися поспілкуватися із представником «Тракту». Та марно, обговорювати проблему з людьми він не збирається. Особисто з ним говорила, що він свої зобов'язання виконує, до нього претензій немає і не думає сюди їхати. По кримінальному провадженню щодо підробки підписів у договорах оренди вже понад рік проводиться досудове розслідування. За результатами почеркознавчих експертиз встановлено близько 40 фактів фальсифікації договорів. Експертизи проведені по тих договорах, які були здобуті в ході досудового розслідування. Здобуті яким чином? В тому числі, які були по окремих, які були видані фізичними особами, а також вилучені в Держземагентстві. Є ряд підозрюваних осіб, які перевіряються. На сьогоднішній день немає заключення експертиз, які б конкретно вказували, хто підробив ці договори. Та люди вже не хочуть знову чекати і звинувачують правоохоронні органи у бездіяльності. Ви чого йому нічого не кажете, не робите, за шкірку не візьмете? Це ж він наробив оцю колотнечу. Це ж він наробив. Чого ви до нього мір ніяких не приймаєте? Він тільки криміналу наробив, а ви вухами хлопаєте. Якщо розібратися у спекуляціях із договорами для міліціянтів справа складна, то за фактом перекриття дороги винних вони знайдуть напевно. Є стаття 293, це масові порушення громадського порядку, які також передбачають відповідальність у вигляді штрафу і у вигляді обмеження волі. Після усіх сварок, звинувачень та зволікань селяни вирішили востаннє повірити чесному слову посадовців. Надія Білова, Юрій Чорний для інформаційного випуску.